Як в Лізі сміху Ігор Ласточкін вибрав собі одну команду з трьох. Додивіться це відео до кінця і дізнайтесь, як позбувати всіх конкурентів одним реченням. Якщо ви не бачили цю гру, я вам в двох словах скажу. А в кінці залишилося декілька команд, і Ігор мав вибрати одну команду з трьох. В кінці він їм сказав, що кожна з команд має сказати по реченню про себе, якось проявити, і він потім обере. Дивимось відео. Я буду вибирати із трьох команд. По одному буквально слову, по одному предложению, почему я вот должен их взять? Ну, во-первых, евреи, как всегда, крайние. Мы выступали последними. Так. Мы очень долго к этому шли. И нам очень не хватает еще одного мальчика в команде. Так. Так, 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 так. Так, так, так. Если что, я могу так и двумя. Так. Если вы выберете грузинскую команду, у нас есть отличный парень здесь в команде, и он будет целый сезон вот так, такие вещи делать. Зараз я хочу ще раз по елементам розібрати ці частинки і прокоментувати їх. Дивимось заявку першої команди. Ну, во-первых, евреи, как всегда, крайние. Мы выступали последними. Мы очень долго к этому шли, и нам очень не хватает еще одного мальчика в команде. Що він сказав? Він сказав, що ми були останніми, що ми хочемо і нам треба. Весь цей час він говорив тільки про себе і про свою команду і те, що їм потрібно. Дивимось наступні. Так, так, так. Якщо що, я можу так і двома. Друга команда. Звичайно, тут зіграла сильна оригінальність. Давайте чисто формально не враховувати сексуальний підтекст цього жарту. Розберемо цей другий момент. Вона не говорила ні про себе, ні про команду. Вона сказала, що Ігор, тобі з нами буде комфортно. Вона говорила про нього. Якщо ви виберете грузинську команду, у нас є отличний парень здесь в команді, і він буде цілий сезон вот так, такі вещи делати. Знову ж таки, ми бачимо жарт. В нашій команді є людина, яка вміє оце робити, подивіться на неї. Знову все повністю речення спрямовано тільки на мене, на мене, на мене. Про Ігоря там ні слова не сказав. Як ви думаєте, кого Ігор вибере? Увага! А тепер приймай рішення, з ким воно комфортніше? Лукас! Лукас! Так, він вибрав другу команду Лукас, яка говорила саме про нього і те, що йому буде комфортно. Звичайно ж, у даній ситуації було дуже багато різних факторів. Але якщо брати грубо чисто точку ораторства, виграла та команда, яка говорила саме про тренера. Тому як однією фразою відсторонитись від конкурентів? Не говоріть про себе, який ви класний. Говоріть про свого замовника, про свого друга, про свого співрозмовника, що він отримує від вашого спілкування. Якщо ви класний бухгалтер, не кажіть своєму директору «Я класний бухгалтер». Скажіть йому з іншої сторони те, що він може отримати від вас. Ви отримаєте від мене звіти та аналітику вчасно та професійно. Якщо ви поставите собі за правило говорити про те, що буде корисно іншим людям, а не я, конкурентів у вас не буде. Про що говорити, це зрозуміло, але дуже важливе перше враження під час знайомства. Якщо вам важливо перше враження, коли ви знайомитеся з людьми, подивіться відео «4 емоції для неперевершеного першого враження під час знайомства». Ссылка буде в описі, а також зверху. Клікайте, вводьте свій емейл, і на емейл ви отримаєте відео «4 емоції для неперевершеного першого враження під час знайомства». А також, якщо вам подобається відео такого формату, пишіть це в обговореннях. Кого розібрати на наступний раз, також пишіть. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайк і дзвіночок для того, щоб отримати сповіщення про нові відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!